Спершу дозволили намалювати, а потім засумнівалися. Влада стурбована новими франківськими муралами. Навіть збирається скликати спеціальну комісію, аби дослідити їхню мистецьку цінність. Йдеться про малюнки на стінах будинків, які з'явилися в рамках фестивалю сучасного мистецтва «Порто Франко Гоголь Фест». Таких є 4 – на вулицях Грушевського, Франка, Шевченка і Пилипа Орлика. В мерії пояснюють, дозволи на створення муралів приймали поспіхом і не ознайомлювалися з ескізами. У підсумку, те, що вийшло, зрозуміли не всі. Саме франківці попросили владу скликати робочу групу. З моєї особистої точки зору, будь-який витвір мистецтва, він повинен нести якесь навантаження, так, або змістовне навантаження, або навіть історичне навантаження, якесь культурно-просвітницьке навантаження. Але, ну, на превеликий жаль, я ще раз наголошую, з моєї точки зору, в тому числі, і з точки зору багатьох представників громадськості і мистецького середовища, ці мурали не несуть такого навантаження. До комісії, за словами посадовців, увійдуть митці, активісти, науковці і архітектори. Вони і визначать, що саме робити з муралами? Залишити як є або ж якось змінити? А от думки перехожих франківців щодо малюнків різні. Тут може питання не виникати, що центральна частина більш історична і, в принципі, ну, більш по спальних районах було б цікавіше, напевно. Це дає якийсь свій шарм місту, щось таке, от, в такому плані. Це мені подобається, ну, але чесно, саме цей малюнок мені взагалі не по душі, він мені зовсім не подобається. Все це, що є, це для людей. І якщо людям щось некомфортно, значить треба зробити так, як вони хочуть, і посприяти цьому, щоб визначити, виявити, сказати, пояснити. І я думаю, буде все в порядку. Співорганізатор фестивалю і в минулому головний архітектор міста пояснює, сучасне мистецтво провокативне. І навіть те, що мурали спричинили резонанс в суспільстві, вже позитив. Навіть якщо думка негативна, це вже є плюс, я вважаю, тому що люди почали цим цікавитись. Почали десь шарити в інтернеті, шукати, а які ж мурали є в Києві, які мурали є в Україні загалом, а які за кордоном роблять мурали. Тобто, в принципі, вважається позитивним явищем. Втім, зізнається співорганізатор фестивалю, до творців муралів зауваження таки є. Вони прибули з інших міст, відтак, можливо, не надто встигли відчути дух міста. А свої твори написали дещо площинно та без урахування середовища. Так чи інакше, в оргкомітеті вже зробили висновки на майбутнє. Думаємо, що варто було би запрошувати тих художників раніше в місто, ознайомити їх з містом, дати їм тут день-два адаптуватися, прожити, відчути кожне місце, кожне середовище, кожен будинок. І тоді вже, вибираючи будинки чи площини під мурали, дати їм можливість ту історію прожити тут буквально день-два ще далеко до фестивалю, і зробити все-таки ескізи. А от щодо формату роботи комісії, то з ним чиновники ще не визначилися. Але запевнили, що все буде публічно і чесно. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.